Можемо сьогодні твердо сказати, тому що така думка переважна сьогодні в органах нашої центральної влади, що 2017 рік буде останнім роком добровільного об'єднання. Той, хто це використає в цьому 2017 році, може ще розраховувати на цю інфраструктурну підтримку, на свою інфраструктуру, на свої потреби громади в 2018 році. Якщо ж процес добровільного об'єднання завершиться прийняттям закону, то ми однозначно переходимо на іншу систему адміністративно-територіального устрою. У нас першою базовою первинною ланкою це буде громада, а не сільська рада. І такі громади будуть утворені на підставі прийняття закону. І тут, на жаль, уже хто не скористався тим шансом, тією можливістю зробити громаду протягом 2 років, так як ми зараз майже 2,5 років. Якщо взяти кінець 2017 року, то фактично ми вже будемо майже до 3 років доходити в частині добровільного об'єднання. То хто це не зробить протягом 2017 року, то однозначно громади будуть в порядку закону, інфраструктурної підтримки. Такі об'єднані територіальні громади, на жаль, уже не отримують. Будуть різні стартові позиції тих громад, які були першими, і тих громад, які будуть зафіксовані в порядку закону.